23 травня, 1181 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. 19 людей загинули, 59 отримали поранення внаслідок вибуху на стадіоні в Манчестері, Велика Британія. Поліція заявила про ймовірний теракт. Близько 10:30 вечора напередодні на Манчестер-Арена закінчувався концерт, на якому було декілька тисяч людей, серед них підлітки і діти. Як передає агенція Reuters з посиланням на двох американських чиновників, вибух міг здійснити терорист-смертник. На місці події працювали сапери. Інформація про теракт уточнюється. У штаті Вашингтон прийняли резолюцію, яка визначає Голодомор геноцидом. Про це повідомляє посольство України в США. Голодомор був геноцидом, влаштованим Йосипом Сталіним і радянським режимом проти народу України, йдеться у резолюції. Відповідне рішення було прийнято одноголосно. Раніше США в офіційних зверненнях визначали Голодомор як акт винищення людства, вчинений тоталітарним сталінським режимом. Майдан закордонних справ проведе сьогодні конференцію на тему «Окупація Криму. Підсумки, стан, прогнози». Захід проводиться спільно з представництвом фонду Конрада Аденауера та Меджлісом кримсько-татарського народу. На конференції будуть обговорювати стан окупованого Криму в умовах санкцій і блокади за останні 2 роки. Наш кореспондент буде присутній на цій події. Чекайте на його пряме включення о 10 та 11 ранку. У Києві пройде флешмоб «Щасти на ЗНО», щоб підтримати абітурієнтів. Сьогодні вони складають перший іспит – українську мову та літературу. Флешмоб запустили у соцмережі Facebook. Колишні учасники тестування поділяться своїм досвідом складання тестів і підбадьорять учасників цьогорічного ЗНО. Під школами, де проходитимуть тестування, зберуться цілі групи підтримки, де будуть студенти, музиканти, представники різних професій і навіть молодші школярі, для яких тестування ще попереду. В цьому році на ЗНО зареєструвалися біля 240 тисяч осіб, з них 740 – це абітурієнти з окупованих територій Донбасу та Криму. Минулого року бажаючих здати ЗНО було на 30 тисяч осіб більше. Про те, як буде відбуватися флешмоб, дивіться у наших денних та вечірніх випусках. Біля Верховної Ради пройде акція «Микола Запорожець» на підтримку ринку вживаних автомобілів. Учасники закликатимуть парламентарів підтримати законопроекти, що, за словами організаторів, дозволять українцям купувати дешеві та безпечні іномарки. Учасники акції вимагатимуть скасувати вимоги відповідності екологічним стандартам. На їх думку, це не відповідає практиці Євросоюзу. Акція розпочнеться через 2 години. Там буде наш кореспондент, тож чекаємо на пряме включення з-під стін Верховної Ради. На цю годину це все. Гульсум Халілова та Лідія Полянська з цікавими рубриками у програмі «Уян Халким Уян» вже чекають на вас. Наступний випуск новин о 8 годині. Дивіться і підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті. Ваша підтримка важлива для нас.